Якщо ви вирощуєте троянди, то ця інформація буде вам цікава. Основними хворобами троянд є борошниста роса, є несправжня борошниста роса, є гниття бутонів, є плямистості, чорна, бура. І основними шкідниками троянд являється попелиця, кліщі. Як попелиці ви можете побачити, що вона на стовбурі сидить або на самих бутонах. Кліщі покриваються в основному білою павутинкою. Тоді ви можете побачити, що у вас сидить павутинний кліщ. Препарати по попелиці це можна обробити, наприклад, Ратибор Біо. В основному він знищить попелицю швидко. Препарат по кліщам це може бути препарат Цезар. По хворобам можна поєднання тих самих бакових сумішів, які обробляєте сад. Ви можете обробити так само троянди. І вони, в принципі, спори грибкові, вони є всіх майже однакові. Ви можете просто одним обробітком обробити повністю весь сад. Як і дерева, так і троянди. Там є одне непоєднання, тому що обробити від гниття бутонів потрібно іншим препаратам, що ці препарати його не візьмуть. Основне гниття бутонів це можна фундазолом обробити. І воно допомагає найефективніше, ніж там навіть це всі поєднання декількох препаратів. Обробіток троянд можна розтягнути на декілька етапів. Від спочатку, коли вона розпустилася, обробляється мідним препаратом по грибковим хворобам, коли сформований бутон від шкідника, особливо це від попелиці, і так само від хвороби. І найосновніше, ви можете поєднувати, додаючи до препарату добриво ізобіон. Добриво ізобіон, воно як стимулює. Це поєднання іде ми додаємо туди органіку, що ізобіон є органічним добривом. Це йде на основі витяжки з кісток, пептиди і амінокислоти.